Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас будуть ось такі котлетки. І я думаю, мало хто здогадається, що в них зовсім немає м'яса. В першу чергу мені знадобляться, звісно ж, баклажани. У мене ось таких два баклажани, я їх уже очистила від шкірки. І по вазі у мене тут вийшло 450 грамів. Також знадобиться цибулька, ось така в мене велика, 100-грамова, і 80 грамів морки. Далі баклажани буду нарізати трішки меншими шматочками, оскільки буду перекручувати на м'ясорубці. Ну, відповідно, цибулю теж буду нарізати для перекручування, ну, а морку поки що залишу. Цибулю і баклажани я вже підготувала, і тепер, власне, знадобиться сама м'ясорубка. Я ось взяла мисочку і на неї ось поставила ситечко, аби зайва рідина, що буде виділятися в результаті, стікала ось сюди, вона нам не потрібна. Ну і тепер все перекручую. Очі перекрутила, і ще ось так можна додатково притиснути, аби швидше вся рідина вийшла. І тепер залишу на декільний час, а поки що буду натирати морку ось на мілкій терці. Хвилиночок 5 цибуля з баклажанами десь у мене постояли. Тепер я взяла іншу місочку і буду їх перекладати сюди. І ще ось так додатково буду в руках віджимати. Причому так по максимуму старатися, щоб не було занадто багато вологи. В результаті, скільки рідини утворилося, яка нам в котлетах абсолютно не потрібна. Тепер сюди я додаю натерту моркву. Одне яйце, я його просто злегка збила виделочкою і буду додавати спеції. Звичайно, що сіль до смаку, у мене це чверть чайної ложечки. І ще хочу додати сушеного чеснику, пів чайної ложечки. Можна, звичайно, додати перцю, ще чогось. Ну, у мене це буде все. Все тепер добре перемішую. Баклажанну масу я поки що відставлю декілька хвилинок. І ще окремо мені знадобиться картопля. У мене тут уже пів кілограма очищеної картоплі. Її я буду натирати ось на велику терку. Картоплю натерла і теж взяла окрему мисочку. І з картоплі також буду віджимати рідину. Тепер сюди я так само додаю одне яйце, теж я його злегка збила виделочкою. І додаю сюди сіль та чорний мелений перець. Все, звичайно, до свого смаку. І добре все вимішую. Всі підготовчі процеси я вже завершила. І тепер буду безпосередньо формувати собі котлетки. Так, трішки набираю картопляної маси і формую ось такий невеличкий млинець. Тепер сюди викладаю баклажанну масу. Ну, десь так приблизно одну чайну ложечку. Або трішечки більше. І зверху знову закриваю картоплею. І тепер ось так в руках буду формувати котлетку. Котлети у мене сформовані і також вже розігрілася сковорідка із олією. Буду обсмажувати. Перекладаю. І ось так перед тим, як перекладаю на сковорідку, ще можна у руках ось так доформовувати. Вогонь у мене середній. Всі котлети переклала, тепер сковорідку накриваю кришкою і буду смажити з обох сторін до золотистого кольору. Всі свої обсмажені котлети я ось уже переклала на деко із пергаментом, ну або можна у форму для запікання перекласти. І тепер буду ще відправляти у духовку. Температура має бути 160 градусів і хвилиночок 15. Ось і готові уже мої котлетки, дуже смачні та ароматні. Вони виходять на смак як картоплянці із смачним ясним фаршем, хоча насправді ані граму м'яса тут немає. А я наразі всім дякую за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру, злагоди і до зустрічі в наступних.